361 житель Одеської області минулої доби отримав підтвердження діагнозу COVID-19. Від ускладнень, викликаних вірусом, померло 16 пацієнтів, натомість одужали 86 людей. Зі зростанням добового показника інфікованих Одеса знову повернулася до трійки антилідерів за кількістю нових зареєстрованих випадків ковіду. Деякі експерти вважають, що підвищення кількості охочих вакцинуватися пов'язано з поверненням Pfizer до пунктів масової вакцинації. Так, першу дозу вакцини минулої доби отримали 3461 житель області, а другу – 2528. Зауважу, що в телеграм-каналах з'явилася інформація про те, що нібито керівники деяких державних установ намагаються змусити своїх підлеглих зробити щеплення в обов'язковому порядку. У повідомленнях відзначається, що нібито з понеділка доступ до службових приміщень для виконання робочих обов'язків, а також несення чергування дозволятиметься працівникам лише за однією з трьох причин. Вони вакциновані хоча б однією дозою, у них є ПЛР-тест, який діє 72 години, чи у працівника наявна довідка від сімейного лікаря про протипоказання до вакцинації. Якщо працівник відмовляється виконувати одну з трьох вимог, його перебування на роботі або на чергуванні не зараховується.